значився в 7 утра. Не знаю, чи я так рано проснулась. Що починались кошмари, війна. Тут в когось ще сон. 9 ранку, всі ще сплять. У мене буде сніданок. Овочі вчора хлопцям робила, остали ще і бутербродик. Я щось проголодалася, вечором не їла і вже голодна проснулася. Ну як проснулася? Вже 2 часа як проснулася. Хтось чашку став. Так що всім приємного апетиту, хто також їсть. Поки всі сплять, потім з вами перевіримо почту. Тут Тетяна любителі слати постійно письма. Ну, як нам сказали, так буде не завжди. Нам зроблять якусь там NemID, спеціально типу, в них почту, і будуть слати потім на електронну цю. На обичну електронну не можна, треба іменно зробити цю, а ждати її місяць. Так. Це газет, і оце просто письма, оце іменно офіційні письма. Зараз буде цікаво, будемо розбиратися. І різні брошурки, ці з магазинів, це теж вони любителі. Всі люблять знижки, в магазинах всегда багато знижок, прислали ці журнали. І ти ждала, да? Я не ухожу, пішли. Пішли почту розбирати, пішли. Письма пока не розібрала, бо ребенок просто в туалет. Вона, кстати, так прикольно почала проситись, підходить до дверей. Знаєш, що? Треба пройти в туалет. І все так странно, бачите, це в них внутрі дому такі якісь штуки. Я не розумію, що це, але, коротше, так. Да. Ну і отак нас перед домиком. Красота. Все зелене. Кстати, тут приїжджають постійно стрижуть кущі, газон перед домом. Молодці в цьому плані датчани. Просто письма. Прийшло одне письмо, нам з Сашою по 6. Поки це попереводиш, це капець. Все на датському, нічого непонятно. Принцеса допомагає, да? Сашу і спить, да? Молодець, булочка. Да, ти саме лучше, ти помощниця. Да, зараз будуть перед Сашиними письмами. На події в нього ті ж самі, але зараз будуть його розбиратися. Олівка, не сяй. Не можна будити. Ти хотіла Сашу розбудити, да? Ти вже скучала за ним? Отак скучала, да? Він спав і спав, коли спав і спав. Мені стало скучно вдома, і ми з Дімою пішли в магазин. Правда, нам не подобався магазин ближайший, і ми пішли 6 кілометрів слідуючий. Подивіться, тут виставка Лео, як прикольно. Там воно Йода, Дарт Вейдер. Площадки дітські, це все в торговому центрі. Прикольний, так? Да? Йоду додому забираєш? Ага. І бачиш, що було Лего для дітей ігрову. Прикольно, молодці. Тільки що мені діти на цьому пустять. Ідем додому, нас вже покосили все. І дивіться просто, де ми живемо. Поле. Поле. Траса. І десь там ми, в наше село. Це така красива природа. Небо таке гарне. Ми вже вдома. Саша тут англійська. Що ти робив, поки нас не було? Дивився різні відео. Вівка, зараз. Різні про... Де як жити, що робити. Дивився свої уроки, ті, що мені цікаві. Саші, кстати, теж дала, а я не розказувала. Мені дала безплатно Duolingo на тиждень, а Саші на 3 дні. Кстати, безплатно класно, бо нема реклами, і скільки хочеш можеш займатися, реально класно. Да, жизни ну, нема. Коли в тебе воно, точніше, преміум. Коли не безплатно, а преміум, так. Да. Коли безплатно, то ти займаєшся, 3 жизні потратив і все, і ждеш, типу, там, пару часов треба, щоб нормально займатися далі. Тому що повторно використовувати житті за рекламки, то типа безсмислено, тому що в тебе прогрес не йде, а ти на місці топчешся. А коли ось преміум дали, класно займайся скільки хочеш, типа хоч цілий день сиди, типа тут говори з ним, блін. Да. Ну, в мене вже більше, ніж 7 днів ударного режиму я видержую. У мене вже 9. Класно, ну, типа для мене це ж прогрес. Ти чого гавкала? Чого гавкала? Га? Сидіть. Сидіть. Молодець, а лапу даси? Дай лапу. Молодець, умничка, де шарик? Нема. Де?
Не бачу твого шарика. Доставай, приносі. О, все. Побіг. Побігла, побіг. Саша, ногою закрив. Спасибо, а ти? Кстати, це прикольна тема, що договорити з ними надо. Кстати, коли я говорю на датському, то вона мене не розуміє. Я її теж. Що ще цікавого розкажеш? Як сьогоднішнє відео має грузити? Мені кажется, даже если мы поедем на хундика, мы уже не спинем, пока мы кино. Я можу 3 жира стати. Так в тебе ж весь з'їсть. Чого весь? Ну, з'їсть там 5 жир. Нічого страшного. У мене 40. Я ж поповнюю зараз собі, поняла. Ну, давай попробуємо сьогодні один раз загрузити. Просто треба на дворі зробити, там інтернет лучше. Ага, спасибо. Олівочка, да, давай, сидіть. Опять давай, сидіть. Лапу. Лежать. Молодець. Шарик, да. Нема шарика, да. Да, клади. Клади. От так, молодець. І сама пораєшся, да? Клади, буду кидати. А ти знімаєш відео? Угу. А ну сніми мене. Зараз секунду, я кину, буде галка тут. Ми сьогодні разом з Тімою і Вікою будемо йти грати в футбол і фрізбі. Віка йде з нами. Віка не йде з вами. Віка йде з нами, тому що вона лінується завжди, і вона... Так мені треба віддих самій побути. Я розумію, в тебе є самій віддих. Сьогодні з 7 утра до 11 вкався спати. Так, ти сьогодні сказала, що ти надоїла, скучно. Так, ми спортом займемося, на свіжому воздусі побудемо. Да, і для тебе полезненько там трошки хрестики свої похрусти, та не будеш лежати. Так що йдемо сьогодні всі місці з олівою. Добре, олівочка, тихенько. Все, ми купили нового м'яча. Все, пішла кіно дивитися. Зараз Діма пішов в душ і будемо кіно дивитися, так? Все, я в душ. Кстати, ти бачив, який мене третій глас вирос? Бачу, да. Це ужас. Я його мажу, кстати, зараз я так замажу. Мажу всім чим можна, воно не проходить. Так воно ж одразу не пройде. Я ще любитель видушити, коли нема що душити. У мене є така класна штука. Це та, що мама давала. Знімеш? Угу. Ну, коротше, ця баночка взагалі не однього. Ну, тут, типа, дуже класна емульсія, якась професійна. Вона мама-косметолог. Яка, коротше, вилічує ці штуки, але навіть вона не допомагає. Бо треба час. Ти хочеш, щоб ти намастила, і воно через 10 минут пройшло. Так, так болить. Полезний контент, а? Покажи, покажи цю штучку. Так це не вона, це баночка взагалі ліва. Там просто велика така баклава. Ну, не велика, а була маленька, бо мені добре. Так. А ще, кстати, вділець шорти, ну, його так носить. Це забрала. Іначе менше все-таки животик. Саша не може ніяк настроїтись на похудіння. А, так, кстати, у тебе такий животик? Угу. Угу. І вчора п'ять не ночів. Проблема, бо ми завжди приходимо. Я вчора ні хрена цілий день не їв, і ми прийшли додому 8 годин, поки приготували їсти, вже 9. Я вам приготувала. Ти нам приготувала. Так за це і кажеться. Що вже 9 годин. Ну я нормально, не їла нормально. Ладно, все, пішли кидатися. Дай, йдем. Ну що, ти зрослі дівчатка. І груже відео. Оліпка, оліпка, оліпка. Що за психи? З тобою йдуть всі грати в м'яча. Всі беремо м'яч і йдемо грати. Чого ти психуєш? Всі, да, беремо. Да, беремо м'яч. Да. Ну не лякай її. Так а що це таке? Що, йдемо, пішли. Не лякай, не лякай, не лякай, а воно на голову вилітить. Я взуваю, Саша, м'яч. Воно м'яч. Воно м'яч. Алло. Галатин, алло, отам м'яч. Давай. Воно. Куда йдем? Розказ. Покажемо, де у нас тут футбольне поле. У нас, кстати, реально хорошо, що рядом дуже футбольне поле, і хлопці ходять практично кожен день з Олівки гратися. А я ніколи не ходжу. На ти мене знімаєш. Ти лінива. Так, я ніколи не ходжу. Не бо я лінива, бо мені нравилось проводити время з Олівками ходили. У мене було время на себе.
То есть це єдинственне. Да, сьогодні просто я багато времени провела утром сама. Плюс ми півдня дивилась кіно, потім зросла в дівчатів дивилась. І вже стало скучно, то піду з вами. Сходь. Молодець. Молодець. Красно. Нічого страшного? Тут вчорашня, покажи тут вчорашня. Ти її я на неї дивлюсь, але не кажу, де він його замузили. Так, тут вчорашня? Я на неї пушить вчорашня. Юка, так, все добре? Став її на пол і... Воно! Погрались ми на дворі футбол, на сьогодні ще такий якийсь день, тюлень трошки, я своїм рогом. Прийшли додому, будемо зараз, мабуть, дивитися взрослих дівчинок. Сьогодні з хлопцями дивилась взрослих дівчинок, я їх вже обожаю ці передачі, вже давно дивилася, ще в Києві, ще до війни, а тут продивляємося спочатку. Не знаю, мені така Полякова прикольна після цієї передачі, вона якось так по-новому розкрилась. Да. Якісь короті скучні ці дні останні без проїзних. Завтра, може, наконець-то покрашусь, але це не точно. І пішли ми дивитися взрослих дівчинок. Ті, хто зарікались не брати продуктів сусіда. І він це кукурузу, він тільки зварив. Пельмені. Дві любимі пельмені. Це збитковані, так. Це якийсь салат. Клас. Ой, ось, кстати, виглядить нормально. Це ківі. О, ківі теж виглядить нормально. Сучки, вот это класс. Сучки я люблю. О, кстати, крила можно завтра кинуть в духовку мариновані. Це черешня. Черешня? Оце клас. Тепер мені нравиться наш сусід. Так. Це типа рис якийсь з м'ясом. О, таке, вряд ли хтось буде їсти. Це салат. Ой, а ти знаєш, що тут є веганські котлети для бургера? Що? Веганські котлети для бургера. Угу. Тільки чи вони ще нормальні? Так, оце щось непонятне. Дуже, мабуть, смачне. Ой, а це, мабуть, ти так... А, ні, це курочка, кстати, така даже я їм. Я думала, що рис. А, так, салат. Салат. Ну, кстати, якийсь не сильно гарний. Бобе. Огірок. Дуже свіжий. Сучок. Виглядить так свіжий. О, картошка. Картошка і денька хороша. Денька, да. Ну, кстати, цей раз, по-моєму, лучше всього. Скажи. Тільки ви сказали, що не будете брати і продукти получили. Та я трохи, там чудово. Там нас реально до хіра кажу. Ну, типа, п'ятик викинь те на це. Жовки. А я влог, а ти бачив, да, що я влог загрузила? Сьогодні капець, просто влог грузили реально цілий день через Сашин інтернет. Кстати, Сашин не наскільки багато інтернету зняли, як ми думали. Картошка, картошка це завжди хорошо. Кстати, завтра ж ці безплатні продукти треба заказати в Спіті. Все, виключаю камеру, йдемо розкладати продукцію. Половину продукції пішло в мусорку. Достала шинку, така вроді красива, дивимося на дату. Яке там? Місяць назад. Дістала 05. Ну, я 05-го виготовила до 06-го, коротше, так. Да. Ну, зато фруктики, кстати, осталось. Фрукти хороші. Да. Ти кажи йому, хай нам дає фрукти і овочі, коротше, ми їх будемо перебирати просто. Кстати, сьогодні помила голову, нанесла опять це масло, як вам показували, і такі волоси кайфові, такі магесенькі-магесенькі. Олівка, ти куди? Там, ну, м'яч лежить. Я буду пити, люблю сок. Apple, це цей, яблучний. Це ще й мутний, хороший. Маленькі соки ти ставила? А, так, там смузі пить.
Апельсин, манго, ананас. Интересно, просрочені готові? У мене закінчився, як обично, пам'ять на телефоні. Саша пішов вигулювати олівку і будемо лягати спати. Тому всім велике дякую за перегляди. Хто не підписався, підписуйтесь. І всім до завтра.